На цих кадрах ви востаннє бачите водонапірну вежу, що була побудована в Борисполі у 1956 році, а припинила свою роботу в 79-му, коли було задіяно водозабірний вузол. До сьогоднішнього дня вежа перебувала в аварійному стані. Під час вибуху ніхто не постраждав. Головний підривник Ігор Вегера задоволений результатом роботи. Упала башня точно туди, куди ми її розмічали. Вона була наклонена в цю сторону і угрожала капличці. Ну, ми її відвели чуть і розвернули. Все, як планувалось, ідеально. Подивитися на руїни прибігли учні сусідньої школи. Говорять, що не бачили, як стався вибух, але відчули, як здригнулася земля. Ми йшли з другом до туалету і бачимо такий грюк. Ну, аж земля наче затряслась. Ми пішли, побігли бігом, подивилися. Ви не злякалися? Ні. Під час роботи, за словами підривника, використовувалась промислова вибухівка. Та промислова взрывчатка, мені ще живе. І детонуючий шнур ДШ-6. При допомозі цієї взрывчатки ведуться все, добыча полезних ископаемых, обрушення зданий, сооружений, труб і прочее. Скільки коштував вибух, ми поцікавились у міського голови. Недешеве задоволення, можу сказати. Десь 22 тисячі коштує оце ця робота вибух. Підготовка забрала більше часу, ніж вибух. Було перекрито вулиці Гоголя, Котляревського та Радянську. Людей евакуювали на безпечну відстань. Вежа заввишки 32 метри розсипалась за 4 секунди. Про 56-річну історію будівлі розповів начальник Бориспільводоканалу Олександр Гануш. В 79-му році, коли в місті задіяли водозаборний вузол, її висоти недостатньо було для подачі в системі водопостачання міста. Тому було прийнято рішення її відключити від системи водопостачання. І вона свою функцію не виконувала, вона відшала, стала хилитись. Демонтаж будівлі, що несла загрозу життю і здоров'ю людей, було виконано за приписом державного промнагляду. Керівництво міста дискутує про те, що робити з брухтом. Ви бачите, це величезний кусок роботи, для того, щоб потім вивезти це биту цеглу, десь відсипати якісь дороги у нас у місті Борисполі. А коли почнуться роботи в цьому напрямку? Можливо, навіть найближчим часом, скажімо так. Це, мабуть, буде в рамках благоустрою, так? Звичайно, звичайно. У нас дуже багато вулиць, де взагалі немає ніякого покриття, навіть щебеневого. Тому можна використати цей весь цеглу для того, щоб висипати якусь одну вулицю. Ні, гарну цеглу, можливо, її ставимо. Гарну цеглу, якщо цілу, її треба буде відібрати в сторону. Це треба десь десятка-два людей, щоб вони тут ковиралися. Це, вважайте, неділі на дві. Вежу майстерно підірвано. Церковну капличку та пологовий будинок не зачепило. Дочка у мене родилася. І це... Вы знаете, как в Китае реликвия, может быть, была. К сожалению, была. Олександра Шостак, Богдан Фірсов, Антон Сидоренко. Новини телеканал Бориспіль.